Надвечірній вальс. Чебиця. Місто містичне, місто взаємне, вечір прийшов, от замитно приємний, літній теплий, душа манівцями, ходить, мугикає все чернівцями, хвилі бруківки, фрегат насолоди, місто назавтра дощем відмолодне, в дерева кроні мене заховає, місто маленьке, місто безкрає, перші ліхтарі пішло надвечір'я, долю розгадую всі ці сузір'я, просто вдихаю, відходжу відтягну, в мене взаємна любов з чернівцями. Твори кинули, тут у мозаїці давені минули, хмелем обвите, місто тримає бокал недопитий, це просто вечір, і я просто вдома. Тещі думки сном хмари хитають, думки невагомі, тещі думки десь приходить до тями, ніч розсипає зірки чернівцями, і як вино настоїться, то тиша темна і добра до ранку залишить, в пам'яті холод легкий і приємний, місто красиве, рідне, взаємне. Дякую. Мало того, що нічого не пам'ятаю, ще й погано бачу. Без окулярів, ну.